Слава Ісусу Христу, шановні глядачі, в ефірі живе інтерв'ю. Сьогодні воно доволі особливе, тому що сьогодні ми розмовляємо віртуально з нашим гостем. Ми розмовляємо завдяки Зуму з отцем Іваном Василенко. Він звершує своє душпастерське і капеланське служіння поблизу лінії фронту. Нещодавно поблизу його помешкання прилетіло російське С-300, російська ракета, яка зруйнувала помешкання сотень людей, зокрема і помешкання отця Івана. Ми розпитаємо про його душпастерське служіння на теренах, які щодня перебувають під обстрілами окупантів. Розпитаємо про те, як служить українська греко-католицька церква на цих теренах, та багато цікавого. Ну і, зокрема, запитаємо, яка ж допомога, наша з вами допомога, потрібна йому сьогодні. Отож, отче Іване, вітаю вас. Розпочнемо нашу розмову із такого запитання. Розкажіть, будь ласка, про місто, де ви звершуєте ваше служіння. Зокрема, чи є чисельна там громада Української греко-католицької церкви? Ну і загалом, як відбувається ваше душпастерське служіння впродовж цих, я знаю, багатьох років? Христос народився, слава Україні, героям слава! Я отець Іван Василенко, звершую служіння в Донецькій області, Україна, вже понад 21 рік на одному місці. Це моя перша парафія, храм святих верховних апостолів Петра і Павла. На початку ми служили в квартирі, а потім в житловій конторі, в актовому залі, потім була каплиця, 10 років каплиці. І останні 10 років храм святих верховних апостолів Петра і Павла по такий збудований, кам'яний, великий, ось по нашим міркам великий. Він не великий, але по східним міркам це великий храм. Парафіян завжди збільшувалася, завжди така тенденція бачилася, тому що в квартирі 10, в житловій конторі 20, в капличці 40, а тепер 60 чоловік. Є одне але, що з повномасштабною війною багато людей виїхало. І приблизно залишається постійних вірних, які приходять в храм. Цю неділю було 40. Цю неділю останню, так. Ось, займаємося харитативною працею, праця з молоддю, з людьми. Маємо також пункт незламності від мудрої справи. Гуманітарна допомога прибуває, і ми її роздаємо. Також у нас є малі друзі наші, це є песики, ми також про них дбаємо. Є три таких притулка в місті Мирнограді, де понад в кожному притулку понад 100 псів. І ми також разом з волонтерами заїжджаємо, завозимо корм. Ось, багато у нас є людей, які вже не ходять в храм, але я все їх так втішаю і кажу: люденьки, ви коли сходили в храм, ви любите Бога, тепер він до вас приходить. Тобто я й беру святі тайни і йду до них. Ось таке маленьке таке служіння. Отже, із певних коментарів у соцмережах я знаю, що Українська греко-католицька церква є чи не єдиною у місті українською церквою. Розкажіть, будь ласка, про інші конфесії, які звершують служіння у Мирнограді. Від самого початку були Московська церква. Вони не переходять до ПЦУ, ні до греко-католиків і не виїжджають. Вони є. Їх є 5 московських храмів. Крім парафії Петра і Павла, Української греко-католицької церкви, завдяки добрим людям, ось, і ще народилася одна маленька парафія. Там ходить 15 чоловік. І каплиця є Святої Трійці. На іншому мікрорайоні. Там я також служу. На 8-му годину ранку завжди. Там є переважно старші люди. Покоління, яке збагнуло, що треба бути тепер з Богом вспіти, бо колись можна не вспіти. Молоді зараз, це, напевно, в наших таких тому регіоні не цікаво. Хоча є по сусідству парафія в Покровську, де отець Сергій Паламарчук займається дітьми, молоддю. І я дуже рад, тішуся, що він мій сусід, і він охоплює дуже багато дітей. Ось, крім парафій двох моїх і 5 московських, є протестантські громади. Їх також можна нарахувати десяток. ПЦУ немає, римо-католиків немає. Ну і що сталося у ніч на 22 січня? У мене якесь було відчуття дивне. Приблизно воно мене переслідувало місяць.
що буде вибух. Я навіть дивився з свого вікна туди, де мали прилетіти. Просто в мене така думка була, що чомусь мене гнітили воно. Але я відганяв її завжди. І дійсно так сталося. Не знаю. Це мікрорайон Молодіжний. Дуже густо заселений. Дуже густо заселений. Тут проживає на цьому мікрорайоні, тут їх три вкупі, проживає 20 тисяч населення. 20 тисяч на одному мікрорайоні. Переважно п'ятиповерхові будинки і дев'ятиповерхові будинки. І ось вночі 22-го, так, 24.00, стався вибух. На щастя, що він попав в землю. Ракета прилетіла, С-300. І не пошкодило будинки, але не пошкодило прямим влучанням, бо були б жертви. З всіх будинків жодного, напевно, за Божою ласкою, Божою любов'ю і чуванням, і молитвами людей, і самої Матінки Божої Марії, Богородиці, яка чуває над цим містом, то жодних жертв не було. Були лише поранені. Приїжджала швидка допомога і вивезла двох людей. 400 вікон розбито. 400 вікон. Я сьогодні був у виконкомі, уточняв це кількість. А також 40 автомобілів теж пошкоджено, дуже сильно пошкоджено. Місцева влада вже прибрала все майже. Ну і виділила ОСБ, клійонку, то все це вже забили вікна. На вечір так стихає. Я так дивлюся і слухаю. На вечір дуже тишина мертва, як на цвинтарі. А в день дуже сильно люди працюють. Потім, напевно, кудись виїжджають або змучені падають спати, лягають. Я не виїхав з квартири. В квартирі вибило північну сторону всі вікна, оконні блоки, двері, також стеля, меблі поторощило, оргтехніку поторощило. І я переїхав в другу кімнату на південь. А там вона тепла, і там матрас надувний. І чекаю сьогодні навіть волонтерів. До мене приїдуть капелани, військові волонтери. Будуть у мене теж ночувати. Правда, буде холодно в кухні. Там, де цей немає вікна і темно. Але нас зігріває не тільки світло сонця, але та спільна зустріч, молитва і прослава Бога. Так. Ну і отже, якої допомоги можемо, як ми можемо вам послужити? Бо я знаю, що є рахунки, на які можна перерахувати допомогу, а можливо, ще є якась потрібна така матеріальна допомога, там якісь продукти, речі, не лише вам, а можливо, людям, які так само постраждали. Дуже дякую за пропозицію. Вона завжди актуальна, а також хочу сказати, що про себе нема коли думати. Повірте. Я щойно, зараз я в храмі знаходжуся. Тут є офіс у нас такий, така кімнатка, де ми сповідаємо, де ми маємо зустрічі різні. Ось. Я не сам, бачите, хто зі мною є ззаді, так? Патріарх, наш владика правлячий також, і матінка Божа, бачите там. То про себе дійсно нема коли думати. І навіть вчора на телефоні дзвінки я не відповідав, бо займалися ми тими вікнами не тільки в квартирі, але й в під'їзді. Бо треба було допомогти і в під'їзді забити. Також занести людям ті будівельні матеріали, бо дехто є одинокі і або жінки не можуть підняти. То це також робили. Мудра справа, ось що потрібно. Мудра справа – це є продуктові набори Української католицької церкви для потребуючих. У нас вже приїжджало два рази, але в цьому році жодного разу. В цьому році. Тобто це було десь на восени, десь місяці три назад. Чотири назад. Тому варто, от ми потребуємо парафії, а також люди, які ми обзвонюємо, привозимо, доставляємо. Рахунки, звичайно, потрібно, бо треба житло священника, капелана зробити, ну, щоб воно ж, ну, можна було там проживати повноцінно. Тому теж фінансова допомога потрібна. Невеличка, але помаленьку, то кожен скинеться і буде добре.
Тому хочеться мені нагадати, знаєте, слова митрополита Андрея Шептицького. Слова дуже важливі, але не потоком шумним та галасливим слів, так, маємо любити Україну, але тою постійною такою працею для служіння народу, служіння церкві, служіння Богу в людях, бо Господь є в людях, так? І ми руками Божими є, кожен з нас, руки наші, вроді наші, але вони є і Божі. Бо от навіть зараз я, мені так важко про це говорити, але я щойно приїхав з похорону героя України, захисника Михаїла. 33 роки він всього лиш прожив, був в морській піхоті, і сьогодні його привезли, і сьогодні я був на цвинтарі і похоронив. Це також служіння капеланів військових. І тим, які вже в вічності, а також і тим, які ще в окопах. Тому служимо. Шпиталь 66 ВМГ Покровськ, це також наша парафія. Ще четверта парафія, яка рядом є поруч, це є парафія Святої Почаївської Богородиці. Там на Йордан прийшло 4 чоловіка. Всього лиш. Воду посвячувати. Бо всі виїхали. Всі виїхали, але все одно церква йде до таких людей, де хоч один збирається в ім'я Боже, двоє, троє, то Христос посеред нас. Тому я маю 3 парафії, на них є документально, і військовий шпиталь. Так. Отже, якої допомоги ви зараз потребуєте? Можливо, не лише матеріальної, грошової, а і іншої допомоги, якоїсь продуктової чи радше якимись речами, не лише вам, а мешканцям того будинку, тих будинків, які зруйнувала російська ракета. В мене гарні і люди проживають в під'їзді, і вони мені посвідчили: «Отче Іване, а ми молимося». Я так кажу: я думав, тут живають люди, які живуть тим світським життям, ринок, хата, діти, школа, а вони кажуть: ні, ми щовечора збираємося і молимося за наших чоловіків, за наших дітей, за Україну, за вас, отче Іване. А я кажу: дуже мені приємно, але кличте і мене на такі зустрічі молитовні. Ось, це є перше. А сьогодні я зустрів також на цвинтарі людей, і вони кажуть, що вони читають псалтир. А друга жінка, яка підійшла і каже: у вас є псалтир? Вона почула нашу розмову, підійшла, це вдова одного з наших загиблих героїв, і вона каже: чи є у вас, о, добре, що я нагадав, ви якраз в цій розмові нагадали мені, що я пообіцяв їй псалтир на українській мові. Я зараз в бібліотеки візьму в церкві, і завтра їй подарую, бо завтра річниця, як її чоловік загинув. І з тими капеланами ми поїдемо на цвинтар завтра, щоб помолитися і підтримати її, і подарувати цей псалтир. Бо вона каже: я хочу також молитися. Люди в місті, ну, хочу вам сказати, міняються. Люди просять прийти. Недавно я посвячував квартиру, дім, вірніше, і де багатодітна сім'я, так? І там, знаєте, вони хотіли, щоб я не йшов. Вони хотіли, щоб я далі говорив, читав Євангеліє. Я кажу: от я вам дарую Євангеліє, читайте. І тому дуже вдячний Богові, що посилає мені на нашу парафію. Бачите, у нас є Святе Письмо, Біблія, а також провідник до Біблії. Є також молитвенники. І є також ще Біблія в такому форматі, дуже меншому. Це нам один добродій. Так Господь відкрив йому на серце. Звати його Анатолій. Сказав, що я хочу служити так церкві і людям, щоб вони мали Слово Боже, Біблію. І нам безкоштовно присилає її. А я вже роздаю усім потребуючим і пояснюю, щоб вони мали і читали, щоб була відкрита сторінки Святого Письма, були відкриті, так? Як той парашут для десантника. Коли він є у десантника закритий, і він стрибає, то це не поможе йому, парашут. Вроді би є, але не поможе. Але коли він відкритий,
то він йому допоможе. Так само і Біблія відкрита на наших столах, сторінках, до тих, там, де в сім'ях, де ми читаємо. Я завжди привчаю їх, щоб вони ранком читали Святе Письмо. І люди всі, хто ходить в храм, мають Біблію безкоштовно. І вони читають, і навіть цитують мені Святе Письмо. Тому люди моляться, люди змінюються, люди хочуть миру, хочуть перемоги Божої та перемоги української армії над тим злом, тою темрявою інвазією, яка прийшла. Але Бог завжди на стороні тих, хто в себе вдома захищає себе і захищає рідних, близьких. А також, знаєте, і світло завжди встає, темряву проганяє. Так, сонечко? І ми знаємо, що так буде. Так буде, звичайно, великою жертвою українського народу, але найбільша жертва – то жертва Ісуса Христа. Ми тепер також в церкві почали дев'ятницю за Україну до Матінки Божої, також до Пресвятої Крові Ісуса Христа за заступництвом блаженного Івана Павла II, святого, та Папи Римського. Тому це вже сьогодні четвертий день. Правда, я продовжу також ту попередні ті питання. На похороні було чути, що були великі обстріли на похороні, там в полі, і там дуже-дуже так чути було, і навіть моторошно, що десь йдуть бої. Тому просимо Пречисту Діву Марію, ось вона у нас є. Це, до речі, одна із статуй Матінки Божої, яку мені подарувала одна старенька бабця, вона вже в вічності, Марія звали її. То коли її виселяли, була акція Вісла колись, так? Коли її виселяли, вона її тільки взяла з собою. Вона так мені розказувала і свідчила. Як маленьку дитину. Вона не мала дітей, та жінка, не мала родини, але тільки її взяла, вспіла взяти з хати. І вона ціле життя в неї була. І вона молилася вервицю. У нас також, мене особисто, тримає вервиця і Євхаристія. Бо після обстрілів, і взагалі в тій ситуації, коли ми перебуваємо дуже довго, то починаються різні такі розлади. Але в мене вони є, і сьогодні одна теж жінка каже мені, відки у вас такий оптимізм? Відки у вас така сила? Я кажу, то не в мене, то через мене Бог дає мені, а я даю вам позитив. І через Євхаристію, прийдіть на сповідь, кажу їй, прийдіть до Євхаристії, і відчуєте те саме, що я відчуваю. Хоча інколи голова болить, от після обстрілу, 2 дні вже пройшло, сьогодні звернуся, до речі, в шпиталь поїду. Так. Отже, дякую вам. Бережіть себе. Я дякую за ваше служіння. Ви так багато робите. Також хочу передати вітання всій вашій команді, всім вашим друзям, всім працівникам живого телебачення, так? Також всім спонсорам, які вас підтримують, всім, хто виступає на телебаченні. Дуже вас люблю, обіймаю. Владика Максим Рябуха, наш помічник, він частий гість цієї парафії. Навіть дехто каже, о, він вас зачастив. Я кажу, він тут живе. Він призначений сюди Господом і синодом єпископів. Він наш теж підростаючий батько, бо в нас є батько Степан, владика, правлячий. Він також дуже сильно переживав. Владика Степан Меньок особисто мені дзвонив. Владика Максим мені особисто дзвонив. Також канцлер, отець Андрій Бухвак, а також отці. Ми завжди маємо зв'язок, і вони переживають і кажуть, що допомога буде. Ви лиш на список нам напишіть. Я кажу, звичайно, я відчуваю ту підтримку Божу, підтримку церкви, підтримку людей. Знаєте, в мене були такі, на картку прийшло 10 гривнів. А я більше благословив ту людину, так позитивно послав їй позитив, ніж той, хто більше прислав, знаєте? Бо інколи буває, що тих 10 гривнів останні в людини, як в тої бабці біблійної, та вдови, як про яку казав Христос. Тому так у нас такі наші історії. Тому владика Максим приїжджав з семінаристами. У мене були особисто семінаристи львівські і дрогобицькі, а він приїжджав з київськими.
Ми їхали по шпиталям, їхали по лінії оборони, вони їхали, але я їх тут зустрічав також. Завжди є підтримка. Це навіть слово все ж таки дуже має велику силу. І коли воно вчасно сказано, і коли людина приїжджає і це каже, і обнімає тебе, це більше, ніж всі гроші світу. Це правда. Ось. Тому тішуся, що у нас є також один чоловік, Олег Береза. Це в нього псевдонім. Він написав навіть, бачите, слово. Він пише вірші. І він також, я вам прочитаю той віршик, можливо, коротенько там десь все вставити в якійсь програмі. Називається «Служба Божа». Це словом він служить, словом служить церкві і Богові. Хоча в церкву не ходить, бо дуже хворий. У місті Мирнограді греко-католицький храм. Його роками не хватало нам. Коли на службу в храм з'являється священник-капелан, віряни відчувають упевненість його і сан. Проводить про проповіді красномовно і відверто, слова ті линуть навіть в саме небо. Присутні, стоячи, перехрестившись знову, уважно слухають священника промову. Як в храмі настоятель веде службу Божу, всі розуміють, без слова Божого не можуть. Хай віра наша зміцнює єдино усі родину, церкву і Україну. Ну і на завершення, так загалом, щоб ми розуміли, розкажіть, яка зараз ситуація у регіоні, яким є ваше служіння? На завершення такі ще такі побажання. Знаєте, я часто тепер його згадую. Для себе також його беру і іншим це рекомендую. Життя в людини одне. Але якщо воно прожити гідно і правильно, то одного життя достатньо. От такі слова я так в собі так чомусь почав роздумувати над цим. І то постійно мені так воно, що ми маємо гідно прожити, як вільні люди, як люди Божі, як люди, які мають коріння, націю, мову, культуру, мають традиції, мають церкву, мають віру, мають, знаєте, майбутнє. Та, обов'язково ми маємо майбутнє. Ось, тоді буде добре все в тій сім'ї, родині, тому місті, а також у всіх нас, тих людях, які мають національність українець. Оцей ангел прожив три війни. Він з 1892 року. Це мармур. Він прожив Першу світову війну, бо був зроблений до неї, так? Прожив Другу світову війну. І в Другій світовій війні він втратив крила. Він стояв в церкві на заході України, село Більче Золоте. І колись церкву розбомбили. І одна наша парафіянка, яка там проживала, вона ще, до речі, жива, Юлія Гирило, Юлічка її називає, вона його колись, будучи молодою, знайшла на руїнах тої церкви. На руїнах, після війни. Так? І 45 років тримала його в шафі. 45 років. І тепер недавно вона його принесла в храм. Ми йому зробили крила. Бачите, він з крилами тепер. Так. Ну, крила вже гіпсові, але це мармур. 1892 рік. І тепер цей ангел, архангел проживає третю війну, російсько-українську, і захищає нас. Він захищав завжди Україну і захищає тепер. Тому таку маємо коротку історію. А Юлічка наша живе, ми її провідуємо. Вона сама з Турківського району, з Борині. Ось, чоловік її помер, але вона одна живе, ми її провідуємо, води їй принесемо, от мудра справа їй привеземо, коробки завжди. Також, знаєте, провідуємо її святими тайнами, то вона знає, що Бог її не покинув. І той, хто це знає, він також це не тільки знає, але і цим живе. І цим живе.
Дякую вам, отче, за розмову, за ваше служіння, за те, що ви сьогодні звершуєте, і за те, де ви зараз перебуваєте, що не залишаєте. Хоч і не дуже чисельні сьогодні наші парафії, нашої церкви, але ви залишаєтеся поруч, служите, є тим, хто поруч, і постійно відвідуєте наших захисників. Дякую вам, ангели-охоронці вам. До нових зустрічей на Божих дорогах. Дякую, отче. З Богом. Шановні глядачі, я ж нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з отцем Іваном Василенком. Він душпастирює у Мирнограді та у кількох інших парафіях, що є довкола. І нещодавно поблизу його помешкання прилетіла російська ракета С-300 і зруйнувала його помешкання. Тому, якщо у вас є нагода, реквізити є на екрані, якщо у вас є нагода, будь ласка, долучіться до того, аби допомогти йому і тим мешканцям того будинку, який зруйнувала російська ракета, так як окупанти роблять сьогодні не лише із тим містом, не лише з цими мешканцями, але і з сотнями, тисячами помешкань і з мешканцями українців по всій території нашої незалежної, сильної України. Слава Ісусу Христу!